всіма областей України, які беруть участь у міжнародному проєкті «UFOSkills» – «Кращі навики для України». І ми той заклад, який 3 серпня підписали угоду, меморандум про співпрацю між нашою обласною 3 серпня. Підписали такий меморандум. Сподіваємося на підтримку Міжнародного Союзу, які нам дають кошти для розвитку саме сільськогосподарських професій, зокрема тракторист. Виділяється 800 тисяч євро для придбання новітньої сучасної техніки.